Добрий день! Мене звуть Катерина Пилипенко, я методист Міжнародного освітньо-методичного центру Pearson Internal. Сьогодні я рада презентувати вам абсолютно новий курс для середньої школи Next Move. Next Move – це 4-рівневий курс для учнів 5-8 класів, що покриває рівні SEFR від A1 до B1, тобто від початкового elementary до середнього intermediate. Цей курс успішно вирішує типові проблеми та реалізує прагнення сучасного вчителя англійської мови в середній школі. NextMove має такі основні переваги. По-перше, курс насичений текстами і практичними завданнями. Тобто, він надає можливість детально опрацьовувати активну лексику та граматику в зручному для вчителя та учнів форматі та темпі. Окрім завдань підручнику та робочому зошиті, є також додаткові практичні розділи, які ми розглянемо дещо пізніше. По-друге, NextMove побудований на цікавому та сучасному контенті. У підручнику представлені сучасні теми та проблеми, що цікавлять підлітків по всьому світу. Крім того, курс містить багато інноваційних компонентів, що імпонують учням цього віку. По-третє, NextMove чітко структурований і дуже зручний у використанні як для вчителів, так і для учнів. Велика кількість додаткових завдань та текстів дозволяє варіювати рівень складності та інтенсивності курсу залежно від потреби групи, при цьому дотримуючись чіткої основної структури. Чітка структура курсу також передбачає регулярне розширене повторення пройденого матеріалу. Насамкінець, велику увагу приділено перевірці та узагальненню набутих знань за допомогою обширної бази тестів різних рівнів. Отже, розглянемо кожну з основних переваг більш детально. Насиченість та інтенсивність простежуються як у підручнику, так і в робочому зошиті. Наприклад, на кожну граматичну тему є понад 20 практичних завдань. Підручник пропонує як письмові вправи, так і завдання для комунікативної роботи в парах для забезпечення застосування теоретичних знань на практиці. Працюючи з робочим зошитом, учні можуть продовжити тренуватися у використанні ключових конструкцій як у класі, так і вдома. Вправи в робочому зошиті також поділено за рівнями складності, що дозволяє диференціювати завдання для учнів із різним рівнем підготовки. Завдання з однією зірочкою – це стандартний рівень або базовий рівень. Дві зірочки означають дещо підвищений рівень, три зірочки – найвищий рівень складності. Якщо є потреба в додатковому відпрацюванні, або ж якщо у вашому розпорядженні достатньо багато годин викладання, можна скористатися додатковим кольоровим розділом робочого зошита – Reference Section, який пропонує таблиці з граматичними правилами та велику кількість додаткових вправ на кожний розділ, сторінки з розширення вокабуляру на кожну тему, один повний додатковий урок на аудіювання та говоріння до кожного розділу. Додаткові матеріали є не лише у робочому зошиті, але й у кінці підручника. Наприклад, якщо у вас є трохи додаткового часу на уроках з аудіювання, у кінці підручника є Listening Bank. Він містить кілька додаткових завдань до тих самих аудіофайлів, що використані в основних юнітах. За допомогою розділу Brain Trainer у кінці підручника ви можете доповнити ваш урок додатковими завданнями та ігровими елементами. Цей розділ пропонує сторінку вправ на креативне мислення, що базуються на ключовій лексиці та граматиці основного юніта. Отже, NextMove ідеально підходить як для інтенсивних занять, так і для невеликої кількості навчальних годин. Адже завдяки різнорівневим завданням та великій кількості готових матеріалів можна завжди відрегулювати темп та насиченість уроків. NextMove також задовольняє потреби груп із різним рівнем підготовки. Учням, які швидко виконують усі завдання, можна запропонувати багато додаткових вправ. Більше того, у вас ніколи більше не буде проблем із тайм-менеджментом на уроці, адже завжди є можливість заповнити останні 5-10 хвилин уроку додатковими цікавими матеріалами, і це не потребує жодної попередньої підготовки. Зацікавити сучасних підлітків завдання не з легких, але NextMove застосовує низку методів для досягнення цієї мети. Наприклад, кожен юніт містить сторінку CLIL, або ж Content and Language Integrated Learning, яка допомагає забезпечити встановлення міжпредметних зв'язків на уроках англійської. Учні можуть, наприклад, дізнатися про шкільні будні дітей у стародавньому Римі,
або ж про астероїди в сонячній системі та багато іншого. У кінці розділу також є сторінки з інформацією про молодих, амбітних людей з усього світу. Учні також можуть потренуватися у використанні корисних конструкцій та зворотів для вирішення типових проблем та обговорення поширених питань серед підлітків. Це можна зробити на сторінках chatroom кожного розділу. 6 сторінок про культуру англомовних країн у кінці підручника надають додаткові тексти та завдання про життя, освіту, традиції та свята в різних англомовних країнах, що реалізує прагнення до соціокультурного навчання в сучасній школі. NextMove має дуже чітку та логічну структуру. Кожна книга починається зі вступного юніта та містить 9 основних юнітів по 10 сторінок кожен. У кінці кожного юніта є сторінка з повторення та клил. Кожен блок по 3 юніт також завершується детальним повторенням на 3 сторінки в підручнику та на 2 сторінки в робочому зошиті, а також списком активної лексики. Для забезпечення ефективного тестування мультиром учителя пропонує 54 тести на 2 рівнях складності. Це включає діагностичні тести, 9 мовних тестів, 3 тести на мовні навички та підсумкові тести. Для задоволення потреб різнорівневих груп усі тести подано у 2 варіантах – А і Б, а також на 2 рівнях. Насамкінець NextMove складається з низки сучасних як паперових, так і електронних компонентів, що робить курс привабливим для сучасної молоді та для сучасних учителів. Це також надає йому гнучкості та зручності у використанні, адже ви завжди можете комбінувати різні елементи у відповідності до ваших потреб та цілей. Отже, NextMove – найкращий вибір для вчителів, які цінують кожну хвилину на уроці, величезна кількість додаткових матеріалів, таких як Brain Trainer, Reference Section, Listening Bank тощо, які не потребують попередньої підготовки, дають можливість ефективного та гнучкого планування уроків. Для груп, орієнтованих на серйозне опрацювання лексики та граматики, курс насичений практичними завданнями як у підручнику, так і в робочому зошиті, а також містить багато додаткових практичних розділів. Для різнорівневих груп, для учнів із більш високим рівнем підготовки, є можливість скористатися додатковими завданнями, а також виконувати ускладнені вправи з 3 зірочками в робочому зошиті. Крім того, усі тести до курсу мають 2 рівні складності. А також для ефективного підвищення мотивації учнів. Підручники базуються на сучасному, цікавому контенті, містять інформацію про культуру англомовних країн, а також сторінки клил на різноманітну тематику. So, what will be your next move? Новий курс від Pearson NextMove – це ваш наступний крок до успішного викладання англійської. Дякую за увагу!